46-річний Володимир Свинарчук був родом із міста Деражня, проживав в селі Яснозір'я Віньковецької громади, розповідає його односельчанка Валентина. З її слів, Володимира мобілізували у 2022 році. Він приїжджав, в нього була хата типу старенька, він купив нову хату до 120 тисяч. Хазяї лишили все в хаті, дуже гарне хазяйство. Він думав, що він прийде, може ще сім'ю якусь буде мати. Він думав, що він прийде і буде жити в тій хаті. Староста села Микола Ткачук говорить, батьки Володимира померли на початку 2000-х років. Зато він десь їхав на заробітки. Знаю, що був сторожем в охоронній службі. Там познайомився з дівчиною, жінкою. Вони жили гражданським браком 4 роки в місті. Потім він знов їздив по заробітках, вона теж. Коли пішов служити, в 2002 червні році призвався. Вони знову відновили стосунки. Вона їздила, він хворів в Харкові, вона їздила до нього в госпіталь. Боєць служив в 3-й окремій танковій залізній бригаді. Місце поховання обрали в Хмельницькому, бо тут проживають його єдині родичі. Сестра та племінники, розповідає один із них, Тарас Боднар. Каже, його родині про загибель і повідомили. Повідомили з військкомату, але довго не могли знайти адресу, тому що неправильно була вказана квартира. Я його погано знав. Останній раз я його бачив, коли його мати померла, у 2006 році. З його слів, Володимир Свинарчук загинув 1 липня цього року на Харківщині. Ще один захисник, Степан Олексин, був родом із Закарпатської області, проживав в селі Ружичанка поблизу Хмельницького, розповідає соціальна працівниця села Тетяна. Був роботячою людиною, страшенно любив свого сина, піклувався дуже про нього, слухався всіх, він взагалі, самі вони були сім'єю бідовою разом з своєю дружиною цивільною, але не цурався він ніколи роботи такої фізичної, старався допомогти людям, тим самим собі проживав. Нещодавно, тобто десь, напевно, в березні отримав повістку, не відмовився, не злякався. З її слів, з 20 червня чоловік не виходив на зв'язок під час перебування на Херсонському напрямку. Загинув 2 липня. Обох захисників, Володимира Свинарчука та Степана Олексина, поховали на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.